От, пане Василь, дійсно, у нас такі дуже незбалансована політика держави щодо податків. Тобто ми розуміємо, що найбідніша країна в Європі повинна сплачувати громадяни, які фактично за статистикою ООН більшість живе за межою бідності, повинні сплачувати набагато більше, ніж європейці, які ці автомобілі виробляють. Ну, тобто якісь трохи, все ж таки, є дисбаланс. Чому саме от у нас така ситуація в країні сталася і чи можна від цієї ганебної практики відійти? Ми ж розуміємо, що нас вже автопромисловості фактично немає. Тобто заводи порізали, відправили до Турції, здали на металолом. Тобто нам немає що захищати, якщо ми подивимось на автомобільну галузь. Тобто не вважаєте ви, що це дійсно нонсенс? От коли вводилися ці правила, що мав на меті Кабінет міністрів, як я розумію? Перше, захистити свого виробника, так. А друге, не перетворити Україну у звалище старих автомобілів. Бо вони будуть експлуатуватися якийсь ще час, ну, 5, 10, 15, а потім що з ними? Злом. Ну, тобто ми стаємо великим європейським звалищем для всіх автомобілів, які там вони не встигають, чи не хочуть переробляти, чи не можуть переробляти. Все буде тут. Звичайно. Я вважаю, що Кабінет міністрів мав поміняти правила гри після того, як уже наш автопром фактично впочив в бозі. Коли ці правила вже нікому не потрібні були, бо і так перестали виробляти автомобілі. Якщо ми там виробляємо, чи почали виробляти 500 автомобілів в рік, то це вже нічого не означає. Але з другого боку, давайте подивимося. Залишилася проблема оцього звалища. Якщо за кордоном зацікавлюють тебе придбавати новий автомобіль, ти той здаєш, а тобі дають новий. А там той переробляє. Ну, таким чином стимулюють автовиробництво. Правильно. А ми ж тут не маємо свого виробництва, але ми стимулюємо перетворення нашої України у звалище старих автомобілів. З віджилими, які псують наше повітря, бо там викиди набагато більші, ніж нових. Там переходять на електрику, а ми використовуємо автомобілі 20-річної давності, які забруднюють повітря і так далі. Тут вже багато складових. Але основне, що я хотів сказати. От коли ми зараз говорили, і симпатії у всіх були на боці фермерів, то у цьому випадку, якщо ви зараз зачепили, панове, ви придбавали автомобіль. Був закон прийнятий, ви знали наслідки для себе. Ви законопослушні були люди, чи ви вважали, що ви можете не виконувати закон? І зараз, як дишлом, пробиваєте Кабінет міністрів і парламент, і змушуєте їх відступати від загальних правил. Я вважаю, що закон рівний має, ми всі рівні перед законом. Ти приймаєш рішення і маєш нести відповідальність перед законом. А те, що ти зараз зорганізовуєш людей, збираєш з них гроші і платиш за ці сцени і тому подібне, це є звичайний лобізм, який я вважав, що в Україні був впорядкований. Як в Росії сцена більша, ніж у аграріїв.